Дякую. Шановні друзі, ми з вами сьогодні дійсно є учасниками неординарної для міста Києва події, коли через декілька років, можна так сказати, почало відтворюватись реальне самоврядування в Києві, яке було повноцінно розгорнуте в той період, коли в Києві були районні ради. Маленькі, як ми їх називаємо, депутати районних рад представляли мікрорайони, окремі будинки, завжди жили біллю і проблемами людей. Потім сталося так, що один видатний в лапках керівник, який сьогодні керує в Грузії чи в Ізраїлі, прийняв рішення на догоду тодішньому керівнику держави, який сьогодні перебуває за кордонами, зробити так, щоб він один за вказівками того начальника вирішував всі питання. Були знищені районні ради. Фракція «Батьківщини» завжди стояла жорстко на тому розумінні, що в Києві повноцінне повинно бути самоврядування. Його тоді забрали. Дуже тяжка праця нами проведена, і ми сьогодні знаємо настрої киян, самоврядування треба відтворити. Аргументи, які ми сьогодні чуємо, не є логічними. Навіть іноді вони викликають сміх. Якийсь велосипед з квадратними колесами. Ну, один їхав на велосипеді, впав. Там колеса були не квадратні, а круглі, але він впав. Я не хотів би, щоб впав київський самоврядний оцей стовп, який складається з міської ради, районних рад, самоврядування нижнього. Тоді люди будуть доступні до влади і люди будуть на владу впливати. Так от сьогодні ми маємо надзвичайно цинічне знущання над волею цієї ради, яку обрали кияни. Проголосоване з таким трудом рішення про відтворення ради, а ми тільки звернулись до ЦВК, щоб воно прийняло рішення, знехтуване, переступлене і заветоване, без консультацій, я підкреслюю. Нас навіть не запросили, не запитали, як ви до цього поставитесь. Ми ставимося так, як ми ставимося. Сьогодні чотири керівники чотирьох фракцій із п'яти існуючих тут заявили свою позицію з цього приводу. І ми вважаємо, що такий крок не повинен бути сприйнятий як нормальний крок. Це є ненормальний крок, ігнорування сьогодні не просто проблеми самоврядування. І ми називаємо це отою брехнею, яка йде зверху, де нам розказують, починаючи з деофшоризації і таке інше, і от доходить донизу. От оця брехня доходить донизу. Одне говорити, а робити інше. Кличко заявляв про своє бажання відтворити самоврядування в місті Києві. Він переступив це, переступив більшість депутатської зали. Тому зала буде реагувати на ці речі відповідним чином, щоб вас не дивували деякі позиції, які займатиме фракція. Ми будемо підтримувати все, що на користь киян, і ніколи не будемо підтримувати те, що веде до абсолютної централізації влади в Києві, таким чином втрати громадою контролю над її громадою. Дякую, Володимир Дмитрович. Хочу поінформувати колег депутатів, що з приводу прийнятого рішення київський міський голова дійсно прийняв рішення згідно регламенту і зупинив відповідно рішення Київської міської ради. Його пропозиції вже включені згідно регламенту в порядок денний наступного пленарного засідання. Завтра на 14:00 запрошую всіх членів президії взяти участь в роботі президії, затвердимо порядок денний і на наступному пленарному засіданні всі, в кого будуть запитання, зможуть їх задати при обговоренні даного проекту рішення. У випадку, якщо набере при розгляді зазначений проект рішення 80 голосів, він буде підписаний і направлений відповідно адресату. Будь ласка, наступний записався пан Сиротюк Юрій Миколаївич. З трибуни, з місця зручніше. Будь ласка, до виступу з трибуни. Юрій Сиротюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановні депутати Київської міської ради, шановна громада, на жаль, ми бачимо, що криза місцевого самоврядування в Київській міській раді посилюється. За словами фракції більшості, це було пов'язано з тим, що ми блокували трибуну, вимагали розслідувати напад бандитів на депутатів місцевої ради, який стався
який стався 21 квітня цього року. Але сьогодні ми бачимо, що ніхто не блокує трибуну, а Київській міській раді немає більшості для ухвалення результативних рішень. З чим це пов'язано? Ми бачимо, ця криза пов'язана з тим, що міський голова, який одночасно є головою Київської міської державної адміністрації, на жаль, чомусь переважно стоїть на боці державної адміністрації, на боці державних органів. Ми бачили це, коли ухвалював бюджет, коли з Києва забирали ПДФО. Ми бачимо по інших результатах. Ми бачимо, коли в березні мали відбутися вибори місцевого самоврядування, і ми віддали би повноваження в райони, ми би передали би повноваження громадам на місця, і сьогодні би кияни не мали би йти по найменшому питанню під Київську міську державну адміністрацію вирішити свої питання. Бо вони не можуть цього робити в районах, бо районами керують президентські ставленники. І навіть коли в Дарницькому районі перший заступник голови районної адміністрації побив атошника при людях, то знаєте, що його, думаєте, звільнили, покарали? Ні, його підвищили до виконуючого голови районної адміністрації. І це створює певний конфлікт між Київською міською громадою і КМДА. І, на жаль, цей конфлікт посилився ветом Київського міського голови, чи швидше ветом голови КМДА Віталія Квичка. Бо нам розказували, що є якась міфічна організація «Наждак», яка звернулася до суду, і суд призупинив вибори до районних рад, які мали бути в березні. Тепер ми розуміємо, що прізвище Квичко дорівнює громадській організації «Наждак», що міський голова виступає не просто всупереч рішенню чотирьох фракцій, а цих чотири фракції підтримує більшість киян. І мені здається, це одна з найбільших помилок міського голови – виступати проти ролі більшості. Чомусь міська влада путає, знаєте, гаряче і зелене. Нам кажуть, що не можна проводити вибори, бо немає повноважень. Чому за півроку ми не напрацювали повноважень? Де рішення про повноваження? Давайте робити європейські районні ради. Давайте збільшувати інституційні можливості громад. Давайте мешканцям мікрорайонів право ветувати рішення про незаконні забудови, право контролювати видатки, право контролювати, що не з'являється. Це повсюдність місцевого самоврядування. Але ми бачимо, що не робиться ні це, а йде далі наступ на проведення виборів. Ми звернулися до Центральної виборчої комісії. Якщо ми неправильно ухвалили рішення, ЦВК дало нам юридичний висновок і сказало би, що це не наші повноваження, ми не мали права цього робити, і тоді відповідальність несла б ЦВК. Але ми бачимо, що міський голова заветував це рішення. Значить, наше рішення є правильне, а не проводити місцеві вибори. Дякую, Юрій Миколайович. Будь ласка, наступний Омельченко Олександр Олександрович. Доброго дня, поважна президія. Доброго дня, шановні колеги депутати. Я, власне, маю позицію фракції «Єдність». Відсутній міський голова по поважній причині знаходиться в відрядженні. Вето – це право міського голови. Але ми чекали, що Віталій Володимирович збере голів фракцій Странніков, Усовський, Бондаренко, Сиротюк, Омельченко. Порадиться з нами. Позицію свою пояснить. Чому 64 депутати проголосували рішення, і воно ветоване. Ми не ставимо під сумнів право міського голови. Тому я хочу тільки нагадати декілька фактів, які в цьому залі в попередній сесії скликання попереднього голосувалися, але вето Віталій Володимирович не положив. Наприклад, категорично у бюджетах 14, 15, 16 років ПДФО всім містам України без винятку
а їх сотні, тисячі, 60%, а Києву 40%. А ми вважаємо, що Києву 60% мінімалка, як Обухову, Броварам, Харкову, Чернігову. А як столиці, то до 10-го року всі часи української держави і Києва як столиці було 100. А в 10-му році споплюжили закон про місто Київ, ліквідували поняття столиці, ліквідували райради і розділили дві посади під Чернівецького і Попова у 10-му році. Але Віталій Володимирович не завітував, а мав би завітувати. Олександр Олександрович, я вам дякую. Я би хотів, щоб голови фракцій були прикладом і показували депутатам приклад, як потрібно дотримуватись регламенту. Дайте, будь ласка, 30 секунд завершити, Олександр Олександрович. А я вам скажу чим. Я вам скажу сьогодні чим. І ви маєте право мені робити зауваження, я не маю права порушувати, при умові, що ви його більше ніколи порушувати в цій залі не будете. Вибачте мені, будь ласка. Тому фракція «Єдність» не буде брати участь у роботі сьогоднішньої сесії. Повернеться Віталій Володимирович. Я письмово звернусь до нього, попрошу зустрітися з фракцією і пояснитись за його аполітичну діяльність по відношенню. Дякую, Олександр Олександрович. Будь ласка, Гусовський Сергій Михайлович. Доброго дня, шановна громада. Я хотів би нагадати історію самоврядування в місті Києві. 500 років тому Київ отримав Магдебурзьке право і почав бути самоврядним містом. За часів царату в 19 столітті це право у Києва відібрали. Воно було відновлено разом з отриманням незалежності нашої держави. Другий раз покусилися на право столиці бути самоврядною в 2010 році за часів Януковича і Черновецького. Рік тому, в липні 2015 року, Київрада прийняла рішення відновити районні в місті Києві ради. Наразі відбувається третя спроба покуситися на місцеве самоврядування в Києві. Своїм ветуванням мер продемонстрував, що він зневажає рішенню більшості депутатів Київської міської ради, він ігнорує думку 4 з 5 фракцій Київради. Тим самим він продемонстрував, що він не захищає інтереси громади. Мер міста захищає інтереси виключно своєї політичної сили.